За дорученням президента України знаходжусь в Чернігівській області. Це Іванівська громада. Громада, яка пережила російське вторгнення, окупацію з 5 березня до 3 квітня. Зараз триває відновлення цієї громади. Відвідали локації, які вже відновлені. Це ЦНАП, приміщення якого було майже вщерть зруйновано. Там знаходився штаб російських терористів. Зараз там відновлена робота. Побачили, як приходять люди, отримують послуги. По Чернігівській області, по Івановській громаді ще дуже багато роботи, багато зруйнованого житла, багато приватного житла, яке до сих пір не відновлено. Відбувається отримання послуг, є відновлення. Ця громада одна з провідних не тільки в Чернігівській області, а в цілому в Україні. Після цього ми відвідали школу. Школа – це центр громади. Не вистачає, на жаль, коштів у громади, у області для того, щоб компенсувати мешканцям місцевим деокупованої території кошти за дитяче харчування. Розробимо програму і запропонуємо з урядом відпрацювати можливість отримання окремої субвенції. Діти з деокупованих територій мають отримувати харчування в школах безкоштовно. Подивилися, яким чином відбувається в школі окремо і ремонтні роботи, в якому стані знаходиться укриття, що робиться. Роботи йдуть, вони до 1 вересня ще є 2 тижні. Впевнений, що вони завершаться. Олексій Володимирович Кулеба, заступник керівника офісу. Відвідали амбулаторію медичну, яка також була зруйнована. Зараз за допомогою міжнародних партнерів приміщення повністю відремонтовано за сучасними всіма стандартами. Важливо показувати позитивний приклад того, що відбувається в громадах. Ось цим сьогодні і займаємося.